церкві на льодову арену, де за мить розпочнеться другий матч 1/4 фіналу Української хокейної ліги «Парі-матч». Білий Барс зіграє проти Кременчука. У матчі відповіді розігрується, скільки на зміну від церквівця чекали. Майже в атаці Білий Барс, момент, кидок, Новицький вперше в гру вступає. Перший період, де Білий Барс серйозну конкуренцію нав'язав. Входять господарі в зону суперника, але шайбу втрачає. Якщо не помиляюсь, це Койда був. Ну і відповідь від Кременчука. Денискін. Денискін неточний пас віддав, але шайба залишається у Кременчука. І лише зараз безхлібний. Накриває шайбу пасткою. Ну, ледь до моменту цю атаку не довели хокеїсти Кременчука. Знову помилку Білого Барсу. Денискін. Денискін сам шайбу веде. Передача! Ну і 1-0. 1-0 рахунок стає. Кременчук все ж таки відкриває рахунок у нашому матчі. Безхлібний вже бачимо на льоду опинився, але над голкіпером. Тут Денискін, звичайно, все зробив. Ну і так Олександр Коробов, як і в першому матчі, рахунок у зустрічі відкриває. І 1-0 рахунок стає. Кременчук попереду в нашому матчі. 1-1 від Сергія Бабінця. І який форвард білоцерківців не реалізував. Не зумів він обіграти В'ячеслава Новіцького. Ну і на цьому завершився перший період. І ось так розпочинається період під номером 2. Кременчук робить рахунок 2-0. І знову Коробов. Дубль оформлює Олександр Коробов. Завершив він атаку чітким китком в атаку зі своєї зони вийти в першому періоді. Але все ж таки свій шанс команда знайшла. Ну і Коробов реалізував атаку у першому періоді. Ну і зараз дубль вже зробив Олександр Коробов. У першому матчі однією шайбою відзначився на старті поєдинку. Зараз момент і 2-1. 2-1 Білий Барс відіграє одну шайбу. Вдається це. Пас замкнув. Так, Удовиченко. Також у нижній кут поцілив. Кут, який не закрив В'ячеслав Новіцький, не встиг це зробити при Кременчука. Ну і Білий Барс відіграє одну шайбу. Робить на п'ятак. Атака другим табом Кременчука. Хрішпенс, його кидок, безхлібний. І пусті ворота вже майже, але Тютченко у захисника влучає. З моменту у Кременчука і кидок. Ось момент, де Тютченко не влучив. Не дали кинути зараз Качану. Відповідь від Кременчука. І 3-1. 3-1 Іван Савченко. З-під захисника Савченко все ж таки здивував голкіпера Білого Барса. Дивимося ще раз цей момент. Перехоплення ледь-ледь до Орлова шайба надійшла, але зіграла надійно зараз у цій ситуації Білий Барс. Сергій Бабінець двічі зараз мав можливість відзначитись, але Новіцького не зміг переграти Сергій Бабінець. Бабінець розлучається з шайбою. Момент, передача, навіть немає китка, на який очікував вже. На передачу, звичайно, не очікував. Ось цей пас Даниленко на передачу не очікував, а пас робив не Даниленко, а Гребенник. Вони якраз завершував атаку. Гребенник передачу цю робив. Ну, Благий розчарований, покинув він навіть
Майданчик роздягально відправився. Ну і Кодя замість нього буває вилучення. Момент у Кременчука і 4-1. 4-1 Дмитро Орлов своєю шайбою визначається і сьогодні. І забиває свій. Орлов вицілив вільний кут безхлібний.